Вітаю, друзі, привезли з Німеччини ультрафіолетові ліхтарики для гелевих нігтів. Ось в таких коробках вони поставляються, кому цікаво, ставте паузу. Можете прочитати. Заряджається від Type-C, в комплекті кабель USB Type-C, знизу у нас роз'єм Type-C, індикація заряду, одна кнопочка включення-виключення. Я так не зрозумів, тут щось написано про секунди, можливо він там певну кількість секунд світить і автоматично виключається. Треба більш детально читати інструкцію. Ціна за один такий ліхтарик вказана. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.